Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Ця спеціальність отримала новий поштовх до розвитку зі створення в закладі фахового центру полігону, що поєднує сучасні кабінети лабораторії з тренажерами, наочним обладнанням і електромонтажну майстерню, де проходять практичні заняття. У Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї створені всі умови, аби учні отримали повноцінні теоретичні знання. На нашій базі був створений навчально-практичний центр електротехнічних і газозварювальних технологій. Для теоретичних занять у нас є аудиторія, яку ми з вами зараз знаходимося, яка оснащена сучасними демонстраційними матеріалами, сучасним стендом для виконання практичних занять. До вашої уваги хочу представити Demonstration Board MA-2067. Він представлений для середніх і спеціальних учбових закладів, для проведення лабораторних робіт, тренінгів, семінарів з широкими навчальними можливостями. А також сучасний багатофункціональний вимірювач електротехнічних параметрів MI-3155. Використовують і цифрові технології для закріплення знань. Я проводжу урок з використанням інтерактивних технологій, і ми назвався урок в смартфоні. І вони виконали ці вправи інтерактивні в своєму телефоні, а потім результати я бачив на екрані і фіксував їх в своїй таблиці. Поєднуємо телефон і дошку інтерактивну, і телевізор зі спеціалізацією. На заняттях вихованці використовують і сучасні тренажери, що дозволяє їм підготуватись до практики. Теорію, практику преподають дуже добре, все зрозуміло з першого разу. Ну, майстерня має сучасні прилади. Дуже цікаво проходити практику. Викладачі дуже добре пояснюють, як збирати схеми. Я закликаю всіх, щоб поступали до цього ліцею. Тут добре. Сьогодні професія електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування – одна з провідних на промислових підприємствах, у будівельних організаціях та організаціях комунального господарства, а також можна відкрити власну справу. Разом з тим, вона застосовується практично в усіх галузях господарства, і потреба у електромонтерах постійна. Висококваліфіковані електромонтери з практичним досвідом роботи за суміжними спеціальностями мають можливість у порядку міждержавного обміну робочою силою працювати влаштуватися і за межами України. Я працюю в ліцеї вже 16 років і наразі зараз навчаю вже п'яте покоління учнів. В минулому році в нашій майстерні було створено і відкрито центр електротехнічних технологій. Все, що представлено в майстерні, виконано руками майстрів нашої електротехнічної галузі, що сприяє якісному підготовку кваліфікованих виробників. Учні з радістю приходять в майстерню на виробниче навчання. Вони горять очі, вони радіють, коли, наприклад, вони збирають схему по монтажу освітлення квартири, вони вмикають і працює лампочка. Якщо, наприклад, вони збирають схему електродвигуна, вмикають і двигун спрацьовує. Після закінчення нашого ліцею учні мають змогу працевлаштуватися на різних підприємствах, як нашої області, так і України. Можуть працевлаштуватися в приватних підприємствах або відкрити свій маленький бізнес, розпочати свою роботу. А хто має бажання подальше навчатися по споріднений професії, можуть вступити до коледжів або до університетів. Так що запрошуємо до навчання до нашого ліцею, бажання учнів вступити, навчатися, а майстри прикладуть максимум зусиль для того, щоб учні отримали професію, яка дуже потрібна на ринку праці.